Вітаю в ефірі вечірні новини «Дайджест». Далі коротко про головні події цього тижня. Реформи, які запроваджує Кабмін, незрозумілі українцям, адже між владою та людьми відсутня комунікація. Україна готується до місцевих виборів. На Харківщині стрімко падає промислове виробництво. Реформи, які запроваджує Кабмін, незрозумілі українцям, адже між владою та людьми немає комунікації, говорить народна депутатка України Юлія Світлична. Вона поспілкувалася з мешканцями селища Васищеве та дізналась про їх проблеми. На зустрічі із народною депутаткою України Юлією Світличною мешканці селища Васищеве висловили свою думку щодо реформ та розповіли про все, що турбує громаду. Люди говорять, коли головою області була Юлія Світлична, відчувався професійний підхід в керівництві регіоном, а громада отримувала усіляку підтримку. На той період, коли працювала вона, дійсно регіон розвивався, програми працювали, соціальні програми працювали. Це дійсно було. Во-первых, коли обращались к ней, вона по-человечески ніколи нікому не відказала, вона завжди личний прийом вела. Вона завжди знаходила час для того, щоб прийняти. Вот чисто человеческі качества її і, як говориться, вот дають душевне таке тепло по відношенню к ней. Вона мені завжди подобалась і зараз подобається. Вона на своєму місці. На зустріч зібрались вчителі, вихователі, лікарі та небайдужі до долі свого населеного пункту жителі. У кожного склалось власне уявлення про те, що найперше потрібно робити у селищі та які проблеми вирішувати. Але все заради одного – гідного життя людей. Звісно, хочеться просто процвітаючого поселка. Хочеться, щоб люди достойно жили і достойно заробляли. Вот, ну, це вже в общем. Що ж влада робить для покращення життя пересічних людей, самим людям не зрозуміло. Діалогу із громадами політики не ведуть. Чимало законодавчих ініціатив та реформ запроваджуються без пояснень і є незрозумілими для пересічних українців. Таким ставленням до людей Юлія Світлична обурена. Реформа повинна нести за собою увільнення від навантаження. Да? І якщо цей навантаж буде скорочено і направлено на розвиток кожної громади, от тоді людям зрозуміло, що це буде. Це буде новий будинок, дитячий садочок, або нова школа, або новий ФАП, або новий центр адміністративних послуг. Тоді зрозуміло, наша та реформа. Для забезпечення сталого розвитку регіону і покращення якості життя його мешканців потрібен вмілий управлінець. Окрім знань та навичок, необхідний ще й досвід, говорить народна депутатка. Окрім того, постійний контакт з громадами. Необхідно знати, що людям потрібно. Саме тому Юлія Світлична приїхала до селища, аби поговорити про найбільш проблемні питання людей. Здебільшого, питання в людей стосується зміцнення і укріплення соціальних гарантій, підвищення заробітних плат, створення робочих місць, стимулювання економіки для того, щоб розвивалася держава. А наразі Кабінет міністрів зайнятий своїми якимись справами, які зовсім непонятні людям. Олена Павличенко, Дмитро Позняков, вечірні новини. Ветерани АТО скаржаться, що зі сторони керівництва області нині їм не надходить жодної підтримки. А більшість програм, які ще два роки тому активно впроваджувались на Харківщині, сьогодні не реалізуються. Подробиці у сюжеті. Більшість програм, які були прийняті на Харківщині у попередні роки і направлені на допомогу ветеранам АТО та військових, на сьогодні або згорнуті взагалі, або не виконуються, говорить Микола Сапелкін. Обласна програма по забезпеченню житлом, наскільки мені відомо, то наразі не виконується. Що стосується виділення земельних ділянок, то так само цей процес трішечки призупинений. На мою думку, в першу чергу, це відсутність діалогу між спільнотою ветеранів, в першу чергу, напевно, керівництва області зі спільнотою ветеранів. І, по-друге, це так, дійсно, напевно, відсутність політичної волі, адже інтересам учасників АТО почали приділяти не досить багато уваги з огляду на, напевно, на невідповідність ідеології учасників АТО.
Натомість атовці згадують, що ще 3 роки тому ситуація була іншою. Постійний діалог з керівником області. На той момент посаду очолювала Юлія Світлична. Давав можливість вирішувати нагальні проблеми, які хвилювали захисників України. В першу чергу 3 роки постійно виконувалась програма забезпечення житлом. Хлопці дійсно отримували житло по обласній програмі 60/40. Так само земельні питання, вони реалізовувались і майже щомісяця спілка ветеранів АТО проводила жеребкування серед ветеранів щодо там розподілення земельних ділянок. Що стосується пам'ятник учасникам АТО, це в першу чергу те, що заслуговує уваги. Не кожне місто в Україні може похваститись тим, що у нас є площа захисників, тим, що є пам'ятник, тим, що є назва топонімів, це назва станції метро на честь захисників України. І, на мою думку, саме за період керівництва областю Юлії Світличної співпраця з громадськістю була на найбільшому рівні за всю історію незалежності України. Проте сьогодні, за словами ветерана АТО, комунікація між обласною владою та громадськістю повністю відсутня. І йдеться не тільки про учасників бойових дій, а й інших громадських активістів, серед яких чорнобильці та волонтери, які опікуються підтримкою медицини. Анна Почапська, Ольга Шевченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини. Україна готується до місцевих виборів. Вони мають відбутись 25 жовтня. Йдеться про обрання місцевих рад та міських, селищних і сільських голів. Реєстрація кандидатів ще не розпочалась, та наразі політики активно збирають команди для участі в перегонах. Майже щодня ми можемо бачити в засобах масової інформації про заяви політиків, громадських активістів, діючих депутатів та чиновників про те, що вони вступають в команду Юлії Світличної, яка наразі активно представляє Харківщину в Верховній Раді, а до цього протягом 3 років займалася розбудовою регіону на посаді голови області. Багато слів кажуть сьогодні з екранів телевізорів або якісь політичні сили. Важливо не піддаватися емоціям, а довіряти тим людям, за якими не тільки слова, а реальні справи. Сьогодні і завжди, разом і назавжди, ми єдина команда, яка знає як, яка перемагає і яка розвиває Харківщину. Днями про намір приєднатися до команди Юлії Світличної повідомив атовець Микола Сапелкін. Свого часу він очолював юридичний відділ обласної спілки ветеранів АТО. У 2017 році був головою спілки, тож має досвід співпраці із тодішньою головою області Юлією Світличною і про принципи та ефективність її роботи знає не з чуток. Я повідомив про рішення, що я на місцеві вибори піду підтримувати піду з командою Юлії Олександрівни Світличної і підтримую її як лідера. І впевнений в тому, що саме ця людина повинна бути прикладом для наслідування, яка відповідає за свої слова і робить ті речі, які приносять результат, ефективний результат. І ми це бачимо на практиці. Трошки раніше приєдналися до команди Світличної і відомі харківські борці з корупцією, депутат обласної ради Дмитро Булах та міської ради Ігор Черняк. Мене спонукала діяльність як самої Юлії Світличної, так і ситуація, яка склалася на сьогодні у нашому місті, тому що ми бачимо, що там, аналізуючи діяльність Юлії, ми бачимо, що це політик проєвропейського, проукраїнського напрямку, це людина, яка, власне, проукраїнські цінності відстоювала тут незалежність тощо. Ігор Черняк при цьому заявив про готовність поборотися за крісло міського голови, висуваючись від команди Юлії Світличної. На моє переконання, є найпотужніша проукраїнська демократична сила в Харківському регіоні. По-друге, це команда, і зараз цю команду об'єднуються люди, які мають певний позитивний досвід, те, що стосується керівництва регіоном, те, що стосується керівництва Харківської області. Тобто, власне, для того, щоб реалізувати
реалізовувати якісь цілі, треба, по-перше, мати чітку візію, мати чіткий план, по-друге, мати команду і бажано мати в цій команді людей, які розуміють, як це можна зробити. Тому, власне, на теперішній час, на моє переконання, саме команда «Світлична», яка перебуває на теперішній час у процесі формування, в тому числі в місті, вона може володіти такими якостями. На думку аналітиків, у команди Юлії Світличної є великі шанси створити в радах різного рівня потужні лобі. Очевидно, що для Харківського регіону дуже важлива консолідація патріотичних, промайданних, проукраїнських сил. Тому що, ну, об'єктивно, вони не так сильно представлені в Харкові в електоральному плані, 20-25-30% цей сегмент. І якщо він буде роздроблений, пойде там 10 різних партій, які наберуть там, по 2-3%, в итоге не пройде ніхто. Тому ще кілька місяців назад вже було розуміння, об этом йшли розмови, що потрібно якось об'єднатися під якимось єдиним брендом. І об'єднатися под не только единым брендом, а для какого-то продвижения этих идей и с каким-то лидером, который узнаваем и которому доверяют в регионе. На самом деле, как бы есть определенный кадровый голод на вот этом сегменте электоральном, и не так много есть политиков, которые бы пользовались балансом доверия положительным и имели какую-то там близкую к 100% узнаваемость. Вот одним из таких политиков является Юлия Светличная. И логично, что часть проукраинских сил, они уже начинают объединяться под ее брендом. При цьому сама Світлична говорить, що формує команду винятково з фахівців, які здатні забезпечити розвиток країни, допомагати людям та тримати слово. Анна Почапська, Вечірні новини. На Харківщині стрімко падає промислове виробництво. Брак замовлень, заборгованість із виплати заробітних плат та страйкуючі працівники стали звичними реаліями сьогодення. В чому причина, дізнавались наші журналісти. Промислове виробництво на Харківщині з початку року впало на 5%. Такі дані наводить Державна служба статистики. Крім того, наша область посідає 16-те місце серед регіонів України за рівнем заробітної платні. Вона наразі складає трохи більше 10 тисяч гривень, але на деяких підприємствах її не отримують взагалі. Тож не рідкістю на заводах стали страйки. Працівники електроважмашу не бачили зарплати вже 2,5 місяці, а на Харківському підшипниковому заводі досі не виплатили зарплатню за 2019 рік. Це говорить про істотне падіння рейтингу нашого регіону в економічних показниках, які потім конвертуються в такі показники, як заробітна плата. Що ми завжди займали по цих показниках, по рівню заробітної плати, друге-третє місце в Україні. І завжди були регіоном-лідером, що з приходом нової влади, ми скочуємося все далі вниз, і, на жаль, ця тенденція сьогодні, мені здається, вона вже незворотня. Сьогодні майже повністю зупинена робота на Харківському авіаційному заводі. Підприємство загрузло в боргах як перед державою, так і перед працівниками. На сьогодні заборгованість із зарплатні сягає майже 250 мільйонів гривень. Не найкращі часи переживає і завод «Комунар». В минулому році на підприємстві суттєво зросли обсяги виробництва та заробітня платня. Але за останні півроку всі здобутки втрачені. Раньше очень работало много людей, был большой государственный заказ, сейчас, к сожалению, этого нет, и коллектив, конечно, поредел. Плюс сейчас вот карантинные мероприятия наложили определенный отпечаток. В настоящий момент не весь коллектив цеха работает, но тот необходимый минимум, работа организована таким образом, чтобы необходимый минимум, который надо выполнять, он выполнялся. На чотириденний робочий графік через брак замовлень перевели і Панютинський вагоноремонтний завод – найбільше підприємство Лозівщини. «Укрзалізниця» начебто виділила 45 мільйонів на капітальний ремонт вантажних вагонів. Потім цифра збільшилась вдвічі і зараз мова йде про 90 мільйонів. Але кошти на рахунок заводу так і не надійшли. Коли останнім часом йде мова саме про Панютинський вагоноремонтний завод, і коли всі там звітують про те, що на нього надійшло то 45 мільйонів, зараз ми з вами знаємо про цифру 90 мільйонів, мені на згадку приходить лише одне, знаєте, знаменита фраза Станіславського «Не вірю». Бо ми з вами чули, лише чули про те, що гроші ось-ось надійдуть, ось вони вже майже надійшли, отже вони майже на рахунках цього заводу, але жодної копійчини на заводі сьогодні немає. Сьогодні гроші на заводі відсутні.
Народна депутатка України Юлія Світлична впевнена, необхідно змінювати підхід до промислових підприємств як на регіональному рівні, так і на рівні центральної влади. Адже більше за всіх від зупинки заводів страждають люди. Найголовніше, щоб всі люди відчували, що в них є заробітна платня і в них буде завтра робота. Ну давайте відвертимо, в нас же ж найголовніше. Це відчуття захищеності, що в тебе є робота і ти можеш заплатити, ну, можеш отримати заробітну плату. Це найголовніше, що турбує людей. А наразі другі пріоритети. У попередні роки, коли Юлія Світлична була головою Харківської області, вона постійно слідкувала за тим, щоб підприємства регіону були завантажені роботою, а працівники отримували гідну заробітну плату. Сьогодні у якості народної депутатки вона продовжує відстоювати інтереси робітників та підприємств Харківщини. Юлія Котелевська, вечірні новини. У мікрорайоні «Надія» у селищі Пісочин готують до відкриття нову школу та дитячий садочок. Об'єкт внесено до проєкту «Велике будівництво», що анонсований президентом України Володимиром Зеленським. Але вперше на будівельному майданчику освітньої новобудови знімальна група вечірніх новин побувала ще восени 2018 року. Початок робіт ініціювала тодішня голова Харківщини Юлія Світлична. Тож, чи є новий заклад великим будівництвом президента Зеленського, наші журналісти з'ясовували. Новенька яскрава будівля майбутньої школи та дитячого садочка, великий охайний шкільний двір і навіть футбольний майданчик. 1 березня цей освітній заклад готується прийняти школярів та дошкільнят. Наразі робочі чепурять навколишню територію. Місцеві кажуть, що на відкриття установи має завітати сам президент України Володимир Зеленський. А днями тут чекають на губернатора Олексія Кучера. А президент вас посетит? Обіщали 1 числа. Да. Губернатор чи хто-то завтра буде приїжджати, наверное, що вже ще буде ленточку перерізати. На відкриття освітньої установи місцеві мешканці чекали давно, загалом 27 років. Розповідають, що дуже зраділи, коли у 2018 році побачили початок будівельних робіт. Ну, ми тут живемо вже 9 років. Наші прямо окна дивляться на школу, перший етаж. И были очень рады, когда начали строить. Как раз в тому времени у нас малыш появился. Здесь был раньше, я так слышала, детский сад, но он такой уже был руины. А многие желающие, деток много появилось. Мы писали все заявления, подписывались, обращались, чтобы восстанавливали, чтобы ставили здесь садик. Ну, так оно и случилось. Это в 2018 году, в сентябре месяце начали строительство они, да. Все время строилось, да, но не прекращалось, а потихоньку, хоть там видно, чи... ну, постоянно строилось. Поки ведуться завершальні роботи, на паркані красується банер із інформацією про те, що об'єкт зведено за програмою президента України «Велике будівництво». Звернемося до архівів. Це кадри нашого сюжету, що виходив 25 вересня 2018 року. Тоді було закладено перший камінь будівництва. Сьогодні заклали перший фундамент для того, щоб побудувати новий дитячий садочок на 95 місць та початкову школу на 240 місць. Це так необхідно для людей, адже вони чекали на цей дитячий садочок більше ніж 20 років. Сьогодні відновлюємо справедливість. Люди побачать за майже 2 роки новий, новозбудований комплекс для всіх охочих дітлахів. А це кадри також сюжету вечірніх новин, але вже за 21 серпня 2019 року. Об'єкт вже готовий на 50%. У новобудові ведуться внутрішні роботи та утеплюється фасадна частина. Освітній заклад мав відкритись наприкінці 2019 року. Зараз ми чекаємо на виділення коштів з Державного фонду регіонального розвитку. І якщо у випадку своєчасного надходження цих коштів, ми наприкінці року вже будемо готові здати зазначений об'єкт в експлуатацію. Відділ освіти вже веде чергу, у нас вже повністю буде укомплектована дошкільний навчальний заклад, дитячий садочок. І вже є першачки, які хочуть піти 1 вересня наступного року до школи. 15 листопада 2019 року підрядник розповів, що будівельні роботи майже завершено. На сьогоднішній день повністю виконано каркас будівлі і школи, і дитячого садка, покрівля зроблена, підведені комунікації, тепломережі, вода, електромережі. Теплові мережі по будівлі виконані повністю.
І от серпень 2020 року і школу із дитячим садочком готуються відкривати під гаслом проєкту «Велике будівництво», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським. Так чи інакше, але будівництво було завершено, як і обіцяли на початку зведення, за 2 роки. Більш ніж півроку об'єкт не запускали в експлуатацію, напевно, чекаючи влучної нагоди, як то презентацію великого будівництва від президента або місцевих виборів. А місцеві мешканці просто радіють, що тепер діти будуть вчитися за місцем проживання у новому сучасному закладі. Я тут живу з 93-го року, і тут постійно були ці руїни. А коли почали будівництво, звісно, ми катались в коляскі, нас вже знімають другий раз, так що ми були дуже маленькі. Красиво, приємно, то, що все облагородили, от це, так, да, приємно. Ну, сподіваюся, ми сюди походимо. В школу, я думаю, сюди будемо ходити, а садик посмотрим. Привет. Да, как тебя зовут, скажи? Саша. Ну, Сава, но мы не поговариваем. А тебя как зовут? Саша. Саша. Да. Ольга Сітковська, Євген Сєріков, Вечірні новини. Дивіться далі у дайджесті Вечірніх новин. Харківщина втрачає свої здобутки у соціально-економічному розвитку. Чергове кадрове рішення з присмаком скандалу від обласної влади. За останні півроку Харківщина суттєво поступилась своїми раніше здобутими позиціями соціально-економічного розвитку. Та розбудова у деяких напрямках все ж триває, за інерцією, закладеною рік-два тому. В регіоні вводяться в експлуатацію соціальні об'єкти, зведення яких було ініційоване тодішньою головою області Юлією Світличною. Серед таких – дитячі садочки, школи, районні лікарні, сільські амбулаторії. Сьогодні Харківська облдержадміністрація звітує про відкриття сільської амбулаторії у селі Микола Камишувата, що на Красноградщині. Між тим, роботи, як і ідея зі зведення установи, беруть початок у 2018 році. Тоді Харківська область була лідером в питанні покращення умов роботи сільської медицини, а соціальний напрямок був пріоритетним для обласної влади. Я прошу абсолютно всіх, хто долучений до цієї роботи, взяти під особистий контроль будівництво кожної амбулаторії із забезпеченням, майбутнім забезпеченням її автотранспорту, а також необхідного обладнання. Для того, щоб людина могла і прийти в комфортні умови, і отримати гарні, нормальні, якісні медичні послуги. З 2018 року у селі Микола Комишувата за підтримки тодішньої голови області Юлії Світличної звели нову будівлю, провели інженерні роботи та побудували приміщення під квартири для 2 сімейних лікарів. Кожна людина зіштовхується з охороною здоров'я. Як пацієнти, так і лікарі повинні мати якісні, комфортні умови. Зараз проходить медична реформа, але в жахливих умовах доводиться лікарям лікувати пацієнтів. І медична реформа буде сприйматися тільки тоді, коли будуть якісно відремонтовані лікарні, буде сучасне обладнання і фахова медична допомога. Саме це забезпечить сприйняття людьми медичної реформи і діяльності влади, зокрема. Після зміни обласної влади у Миколо-Комишуватській амбулаторії лише встановили пожежні резервуари та упорядкували територію. Незначну частину робіт, яку можна було виконати за місяць, робили ледве не протягом року. Не можуть відкрити й досі амбулаторію в селі Петрівка Красноградського району. Її також почали будувати ще у 2018 році. Вона готова на 99%. Нинішня обласна влада чомусь не запускає в роботу об'єкти, будівництво яких було розпочато раніше і було практично завершено ще наприкінці минулого року. В якості народної депутатки Юлія Світлична була тут 2 місяці тому. Тоді люди і поскаржилися їй на бездіяльність з боку обласного керівництва. Стосовно амбулаторії у Петрівці, будівництво було зроблено на великий відсоток, майже 90% було закінчено. На сьогоднішній день вже там 5-й місяць фінансування не виділяється, і в зв'язку з цим було заморожено усі будівельні роботи. Тому потрібно розібратися, чого це сталося, з провини кого це сталося, і добудувати амбулаторію, тому що на це чекають люди. І ми сьогодні поспілкувалися із місцевими мешканцями, вони дуже розраховують на те, що ця будівля буде слугувати їм і буде відновлювати їх здоров'я. Анна Почапська, Дмитро Пазняков, Вечірні новини. Чергове кадрове рішення з присмаком скандалу від обласної влади. На посади головного архітектора області голова облдержадміністрації Олексій Кучер призначив Антона Коротовських, співвласника фірми, що фігурує у кримінальній справі про підробку документів. Подробиці далі.
Це розпорядження глави області від 17 серпня, яким новим директором департаменту містобудування і архітектури призначили Антона Коротовських. У розпорядженні є формулювання про результати добору з призначення на вакантну посаду, тобто кандидатуру цю відбирали. Втім, скоріш за все, не дуже ретельно, бо людина, яку призначили, що підтверджує відповідна декларація, є співвласником фірми «Атріум». А ця компанія фігурує у кримінальному провадженні про підробку документів на нерухомість. Такі рішення з боку очільника області свідчать про відсутність продуманої кадрової політики, кажуть політичні експерти. Я думаю, що це зайвий раз підтверджує, по суті справи, відсутність кадрової політики, системної кадрової політики, тому що призначаються багато в чому випадкові люди. До них є великі питання щодо їхнього фаху, підготовки, кваліфікації. И взагалі реноме. Это очень странное назначение. Сразу несколько обстоятельств бросаются в глаза. Во-первых, есть определенный конфликт интересов, когда человек является совладельцем фирмы и идет в государственную структуру, и, возможно, он будет лоббировать ее интересы. Вторая интересная деталь, что по этой фирме до сих пор идут судебные дела и по обвинению в мошенничестве. Ну и тоже очень странно, что глава области решил назначить директором департамента человека вот с такой сомнительной репутацией. И это далеко не первое такое, мягко кажется, неоднозначне кадрове рішення обласної влади. Низка кадрових призначень вже викликала резонанс у суспільстві, доходило і до акцій протесту під стінами облдержадміністрації. Так, нещодавно на мільйонному хабарі погорів директор департаменту капітального будівництва Винниченко, який не встиг пропрацювати на посаді і кількох тижнів. Было резонансное назначение директора департамента ЖКХ «Мирный», у которого при зарплате за год 50 тысяч гривен, он за этот год купил, по-моему, там 16 земельных участков, 6 домов, 2 машины. Самое обидное в этой ситуации для нас, как харьковчан, жителей области, то, что глава областной администрации Алексей Кучер, он вот так вот волюнтаристски позволяет себе назначать, но никак не комментирует, не объясняет избирателям, не объясняет жителям области, почему он делает такие назначения. При призначенні кандидатів на відповідальні посади керівник повинен перш за все звертати увагу на професіоналізм людини. Не менш важливим є і моральні якості та вміння працювати у команді. Це, за словами політологів, є три основних критерії, за якими нині відбуваються кадрові призначення. Якщо проаналізувати кадрові рішення керівника області, то ці критерії при доборі кадрів відсутні, говорять політологи, що свідчить про відсутність продуманої кадрової політики взагалі. Марина Іванова, Макс Артамонов, Дмитро Пазняков. Вечірні новини. Перебої з водою, зруйновані дороги, недосконала система охорони здоров'я. Мешканці Зачепилівського району обурені. Вони говорять про проблеми своєї громади, але місцева влада їх не чує. Доведених до відчаю людей вислухала Юлія Світлична. Народна депутатка системно відвідує громади, аби з перших вуст дізнатись про все, що турбує мешканців Харківщини. Емоційно доведені до відчаю мешканці села Нове Мажарове Зачепилівського району розповідають Юлії Світличні про проблеми, що накопичились в громаді. Народна депутатка не вперше приїжджає до населеного пункту, аби поспілкуватися з людьми та дізнатись про їх проблеми. А для жителів села це чи не єдина можливість висловити свою думку. Так от скажіть, дорогу за межами нельзя зробити, там кілометра немає. Ну зробіть, там же, от будете їхати, подивитися. Це ужасно. Розпочали з дорожніх питань. На частині шляху перед самим Новим Мажаровим, говорять, люди гублять колеса. Місцева ж влада на прохання ніяк не реагує, запевняють місцеві мешканці села. Отже, і звернулись до Юлії Світличної, яка пообіцяла допомогти у вирішенні питання. Стосовно цього кілометра, напишу листа до облавтодору для того, щоб вони звернули на це увагу. А це вже селище Бердянка. Сюди на зустріч з Юлією Світличною люди прийшли навіть з інших сіл. Олександр з Першотравневого. Вже майже рік, говорить, у всьому селі гостро стоять проблеми з водопостачанням. Потрібно замінювати труби. Проблема велика, тому що вода йде через ферму, а ферма не існує вже років 10. І там прорив на прорив. Там осталось метрів 400 до башні і напряму вивезти. У нас кожен год воду рвуть, вода рветься, так же, Юра? Це ми по одній стороні живемо. Вода рветься, ремонтуємо, а можна ж зробити таке. Олександр говорить, якщо труби не замінити, скоро в будинках не буде води взагалі. Такі ж проблеми і у мешканців села Миколаївка. У нас немає води, напору немає, зранку немає, вночі трішки краще. Обіцяли нам башню поставити, якої немає. Пробили скважину, ну це я вам кажу як мешканка.
тієї вулиці. До дитячого садочка, наприклад, який знаходиться на тій же вулиці, вихователям доводиться взагалі носити воду у відрах та пляшках. Відвідуючи район, Юлія Світлична завітала і до Зачепилівської районної лікарні. Найперше, на що скаржаться лікарі – маленька зарплатня. Розповідають і про свій заклад, який потребує ремонту і нового обладнання. В людей багато проблем. Саме на проблеми потрібно звертати першочергову увагу для того, щоб їх вирішувати, а не замовчувати їх. Якщо ти їх замовчуєш, то люди стають злішими і життя не полегшується. Навпаки, одна проблема наворачується на іншу, і тоді ми з вами маємо кризу. Кризу спілкування, коли немає комунікації з людьми. Юлія Світлична запевнила, що прислухається до кожної думки та підтримує всі ініціативи, направлені на розвиток району. Це наша родина, нам тут жити і нам тут розвиватися. Тому давайте об'єднуватися, давайте вибирати тих людей, яким довіряємо. Добре? А потім будемо рухатися і далі. Я за. Дякую. Олена Полученко, Дмитро Пизняков, Вечірні новини. На сьогодні все. Це були вечірні новини «Дайджест». Ми продовжуємо слідкувати за подіями, що змінюють нас. А я бажаю вам гарного вечора і тільки добрих новин. Побачимось. We'll be right back.